Всім доброго дня! Ви на каналі Уроки ТВ і з вами репетитор Марина. Зараз ми вирішимо завдання з підручника «Математика. Перший клас Скворцова». Завдання під номером 5. Тема «Порівнюємо числа». Давай зараз відкриємо підручник і прочитаємо умову завдання. Згадай склад чисел. Склади рівності на додавання та віднімання. Ну що ж, давай подивимося, які нам числа дані. Так. Число 4, 3 та 2. Згадуємо склад числа 4. Так, якщо тут трійка, як з трійки отримати четвірку, навіть якщо ми не пам'ятаємо склад числа 4? Ми знаємо, що після 3 наступним числом йде 4, а наступне число по числовому променю ми отримаємо, додаючи одиницю. Отже, склад числа 4 – це 1 і 3. Далі 2 – і ще якесь число. Так, дивись, якщо у нас 4 цукерочки, то тобі і мені по скільки буде цукерок? Скільки тобі буде і скільки мені? Це 2 і 2. Дуже легко. А, так, нам ще треба скласти ж рівності, не забути, да? Так, 2 і 2. Це у нас склад також числа 4. Також це давай запишемо. Далі. Одиничка, і тут ще скільки. Якщо тут була 1 і 3, то навпаки ми запишемо, це також буде склад числа 4, це 3 і 1. Записуємо також цей вираз на додавання. Так, як ми складемо рівності на віднімання? Треба від нашої четвірки буде по черзі віднімати наші числа, які є складом числа. Давай з першої рівності 4 ми віднімемо. Давай йдемо по першому рядочку. 4, відняти 1. Якщо ось це 1 і 3, це у нас склад числа, то якщо ми 1 віднімемо, так, ми його приберемо, скільки у нас залишиться? Звичайно, 3. Далі, якщо ми із складу числа 4, ось він так, заберемо одну двійку, що ми отримаємо? Іншу двійку. І тут, якщо ми від 4 віднімемо 3, то залишиться у нас тут одиничка. Далі, склад числа 3. 2 і скільки треба додати до двійки, щоб отримати 3, якщо 3 – це наступне число? Звичайно, 1. І якщо 2 і 1, то 1 і, звичайно, 2. Так, не забуваємо записувати, що 2 додати 1 – це 3 і також 1 додати 2, також 3. Дивись, до речі, тут склад числа можна і по рядкам читати, і по стовпчикам. Це теж буде правильно. Цікаво вийшло, так? На віднімання. Так, ось 2 і 1. Ми будемо по стовпчиках. Ось у нас 3. Ми забираємо двічку, залишається одиничка. Або навпаки, одиничку давай тут, да? Заберемо. Ми вже по верхньому рядку йшли, тепер по нижньому йдемо. 3 віднімаємо одиничку, залишилась двієчка. Тепер забираємо двієчку, залишилась одиничка. Далі 2. Ну, 2 це взагалі всім відомо, що це 1 і 1. 1 додати 1 дорівнює 2. І тоді 2 відняти одну одиничку, залишиться ще одна одиничка. Ось і все, на цьому завдання ми вирішили. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк. Та обов'язково підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну, а я з усіма прощаюсь, до наступного завдання.